Спонсор показу – компанія «Нова Будова». I'm trying to get up. Хорошо, хорошо, хорошо. For a destination. I realized quickly when I knew I should that there won't pass me of this brotherhood of men. Whatever that means. And so Christ. Очень красиво. Она не до конца открылась. Настільки ви вжились в роль, що я деколи навіть переживала за ваш голос, чи не зірветеся. Це дуже складно боротися саме з емоціями на сцені. Но ви героїчна дівчина. Я зараз буду плакати. І плач. Плачте тільки від щастя. Тіночка, у нас є ще одне місце. Ірина могла б його зайняти, чи ти б когось посовувала? Давай я це перекладу на Сергія, будь ласка. Я хвилююсь. Мне очень не хотелось покидать кресло. Чи всі настанови виконала Ірина? Да. Дуже абсолютно все. Абсолютно все. Дякую. Актриса. Актриса, ты умничка. Еще я с огромной гордостью, с радостью хочу сказать, что на самом деле Ира сама все сделала. Да, вдвойне, да-да, аплодисменты. Да, круто. Это все драматургия Иры. Але ж якщо б не ви, то нічого б не було тут. Да ну. Дякую вам. Ты умница. Спасибо. Думаю, Эмиль, ты меня поймешь прекрасно, да? Вот, поэтому, Ирочка, я приглашаю тебя на второе кресло. Спасибо, да? Ой, можно я вас всю? Боже мой, спасибо тебе. У меня есть шанс дойти до эфиров. Заслуженно? Посунула Ира Эмиля. Я считаю, что да. Это были самые прекрасные моменты. Було, не буду брати, було таке, типу, блін. Еміль і Кирило посуваються по стільцях. І драматичний момент настане ось-ось. Вільних місць на стільцях немає. Трясуться там. Момент прощання все ближче і ближче. Спонсор показу – компанія «Нова Будова». Щасливі люди живуть в ЖК «Щасливий».